Перед вами бінокль фірми Барска, модель його Lucid View 10x25 Black. Поставляється на ось у такій упаковці. Брав я даний бінокль в інтернет-магазині Розетка. Ось так він упакований, в комплекті йде сама коробка для бінокля і ось така серветка для протирання лінз. Сам чохол досить непоганої якості, є можливість кріплення на ремінь. Даний бінокль покритий повністю прорезиненим покриттям, що не дає йому так легко вискользнути з-під рук. Є присутній ремішок для носіння на шиї. Даний бінокль може збільшувати в 10-кратному збільшенні. Всі лінзи тут є з просвітленим покриттям, тобто максимальний захист від відблиску в лінзах. Призми тут БК-7. Регулювання чіткості тут можна проводити ось цим коліщатком або ж поворотним механізмом на правій стороні. Ось тут, як бачимо, є позначки плюс, мінус і ноль. Даний бінокль є дуже зручний, оскільки він є невеликого розміру і легенький, що відповідно дуже корисним в пригоді стане мисливцям і туристам, хто подорожує в горах. Дуже хороша річ, тому що майже не важить в сумці. Кому цікаво, ссилочку на магазин залишу в описі. Переходьте, замовляйте.